Русанівські сади – дачний масив на лівому березі Дніпра. Вирує життя тут навесні. Усі готуються зустрічати тепло. Поливаю городи, дерева, купаюсь. Навіть в ополонці там і зараз ще є. На пенсії, ну і ще й працюю. І отак є час, приїжджаю, що-то роблю. Пан Володимир хизується зекономленими запасами. Заморозки на порозі весни не страшні. Поталанить і на осінь буде чим зігрітися. Та так, от там гілляку найду, там гілляку найду. Так притягнув, положив, порізав, сюди положив. Ну, машина дровішок дубових стоїть 6 тисяч. Де я їх найду, такі гроші? Гроші та майно на Русанівці доводиться пильнувати, адже кримінальний контингент тут не спить. І блохасти, і ці от, і циганні, і хто сидів, освободився. Тут треба сидіти, бо не сидів, бо розібрали вже давно. У мене комуля не лежить тут. Ще як старі, так це взагалі. Ба більше, усе життя наче на пороховій діжці через велику воду, яка обступила оселі людей. Багато води, тут озер дуже багато. Все знищили, бо подивіться, якісь смітники. Тут риби було, море. Зараз нема качок, нема диких. Цигани вибили, все видавили. Звісно, затопит. Это в первую очередь, потому что тут уже 15-20 минут ходьбы. А что мы сможем сделать? Оно все снесет волной, да и все. Погреба все время подтапливает, потому что вода очень близко. Зовсім близько Київська ГЕС. Олег Борисович 40 років свого життя присвятив їй. Гідротехнічні споруди зве організмом живим і водночас уразливим. Не можна, щоб станція залишалась повністю без напруження. Неважно, по какой причине. Это чревато то же самыми аварийными какими-то последствиями. Может быть, даже произойти затопление, если вовремя не откачивать воду. Задля своєчасного реагування та надійної роботи гідроспоруд з бюджету виділяють десятки мільйонів. Самій ГЕС більше півсотні років. Її охороняють і обстежують кожну п'ятирічку. Експертизи засвідчують задовільний стан. Станція розрахована на 100 років експлуатації. Навіть при певному високому рівні забезпеченості паводка і при належному регулюванні не відбудеться масового затоплення Києва, як нас лякають, що воно буде плавати і так інше. Да, дійсно, є низькі точки на Подолі, є низькі точки на лівому березі, але це, я ж кажу, це знов-таки такі випадки трапляються раз на 100 років. Лише уявіть, століття експлуатації обернулося в один день. І цей день – руйнація греблі Київської ГЕС. Невпинний потік води під вселенним тиском проломлює бетонні конструкції. Десятиметрова хвиля за течією мчить на Київ, змиваючи його з лиця землі. Починаючи з 50-60 років експлуатації, в дамбі починають створюватися ті невідворотні процеси, які можуть призвести до її руйнації. Екологи б'ють на сполох. У період паводків небезпека прориву столичної дамби не розтає. Зате щороку тане крига, навантажуючи бетонні конструкції. На додаток, десятки землетрусів на рік, які незначними, але регулярними поштовхами коливають водні маси. Це сейсмічна небезпека. І, до речі, Україна має кілька зон з підвищеної сейсмічної небезпеки. 20% обладнання і взагалі всіх технічних засобів, які є в Україні, 20% знаходяться на територіях, які підпадають під зону сейсмічних ризиків. Це в першу чергу зона Вранча, яка от від Румунії йде, до речі, заходить на нашу територію, майже аж до Харкова. Каховскую ГЕС мы проверили на ее сейсмическую устойчивость, вот, и подтверждена она. Мы такую важную работу сделали, чтобы быть спокойными. Гідроенергетики то спокійні, але ж небезпеки від Київського моря, що змиває Оболонь, Поділ і весь лівий берег Дніпра, не відкидає ніхто. Все прекрасно знают об опасности, которая несет в себе использование мирного атома. Но поверьте мне, ущерб от того, что если что-то случится с гидротехническим сооружением, таких как Киевская ГЭС, если здесь как случится какая-то чрезвычайная ситуация именно с прорывом
дамбы будет ну, не менее, чем, допустим, от той же Чорнобильської аварії, яка произошла. Недарма Олег Борисович пригадав Чорнобильську аварію. Після катастрофи 30-річної давності дно Київського водосховища поглинуло 900 мільйонів тонн радіоактивного мулу. Важко навіть уявити надзвичайно страшну перспективу, коли хвиля розбурхає басейн, який поїть українців та зрошує сільськогосподарські лани. Будь-яка критична ситуація, пов'язана із руйнуванням, протіканням або зміщенням якимось на дамбі, може призвести до винесення цих радіоактивних мулів в Дніпровський басейн. І це ну, катастрофа. Величезні території будуть просто забруднені стронцієм. Пошкодження тисяч населених пунктів, малих і великих, інфраструктури, мостів, доріг. Однак в «Укргідроенерго» запевняють, готові до загроз. З природними несподіванками бореться персонал. Станція співпрацює із силовими відомствами. У Київському водосховищі діють групи спостереження. Водолазна служба, от катера тут знаходяться рядышком на Дніпрі, які оборудовані всім необхідним, які роблять всі заміри, тому що оцінити візуально, состояние гидротехнического сооружения, того же бетона, это невозможно. Сегодня мы можем успокоить всех, как и делали это в прошлые годы, что состояние сооружения нормальное, мы готовы к любым ситуациям, к любым паводкам. Мы готовим свободную так называемую емкость для того, чтобы, если будет паводок, то минимизировать, значит, негативные последствия, связанные с какими-то там возможными подтоплениями. Свободная емкость составляет около 8 кубокилометров, или, другими словами, это 8 миллиардов метров кубических. Та на рівні з паводками та землетрусами остерігаються й теракту у період неоголошеної війни. Крім того, з роками Дніпро потерпає від незаконної та хаотичної забудови. Це той випадок, коли щасливі власники земельних ділянок у водоохоронній зоні обдурюють природу, зводячи елітні маєтки вздовж дамби. Навряд чи їх хвилювала її дренажна система. Навряд чи люди замислювалися про небезпеку втручання в структуру дамби, про штучне звуження русла Дніпра, що призводить до проблеми регуляції рівня води. Визначити обсяг матеріальних збитків та кількість жертв від виходу Київського водосховища за береги нереально. Бо таку катастрофу важко уявити. У світі майже 46 тисяч гребель і дамб висотою більше 15 метрів. Прориви, здавалося б, непорушних гідротехнічних споруд. У новітній історії людства вже траплялися. І всі вони мали руйнівні наслідки. США-2005. Катастрофа в Новому Орлеані. Міська гребля не витримала буревію Катріни. Майже все місто опинилося під водою. Росія-2009. Аварія на Саяно-Шушенській ГЕС. Потік води зірвав покрив гідроагрегату. Загинули 75 людей. Це ну, споруда, яка мала там величезний запас міцності і не мала би бути зруйнована взагалі. Але аварія на турбіні, причому це був людський чинник, призвела до розриву турбіни і вже потім відбулася ця аварія, яка призвела до величезної кількості людських жертв і величезних майнових збитків. Якщо б цієї плотини не було, то там настільки велика приточність і такий вот достатньо рідкий малой обеспеченности и редкий паводок, вот, то я не уверен, что вреда бы было бы меньше, если бы этой плотины не было. Пакистан 2010-й. Прорив греблі на річці Інд. Вона затопила більше 2 мільйонів гектарів. Загинули майже 2 тисячі людей. Китай рік по тому. Прорив на річці Цяньтан. Хвиля накрила тисячі туристів. Каліфорнія, початок лютого 2017-го. Американський штат іде під воду. Найвища Оровільська гребля не витримує тиску води. Евакуація 200 тисяч осіб. На землі не існує не тільки гідроенергетичного об'єкта, а взагалі будь-якого техногенного об'єкта, там, який створив чоловік, яким би нічого не угрожало. Що в нашій державі можна, якщо ми до чого не готові? Если не дай Бог, знаете, так не успеешь никуда избежать.
Ви ж бачите, що твориться. Страшно, не страшно, тікати нікуди. Лише природа та вища сила у курсі, яким буде завтра. І за будь-яких прогнозів варто бути готовим. Тримати аптечку і документи в одному місці та нагострити вуха, аби на випадок катастрофи не пропустити у ЗМІ адресу пункту евакуації. Я оптиміст взагалі. Буде то буде, якось випливемо, не випливемо, побачимо, що воно буде. Бо готуватись до такого, це як до кінця світу готуватись. Народився, кінець світу, лягай, помирай зразу. А що нам страшно? Ми вже пережили війну, 47-й голодовку, чого боятися?